Ніж просив мене додавати в групи. Ладно, подивлюсь, що там. О, давайте ставити реакції. Ну, блін, я не розумію людей, які не можуть просто натиснути на кнопочку. Давайте, ставимо реакції. Так, народ, зараз буду писати адміністратори каналу, тому не бійтеся, мене не взламали. Покасики всім. Зараз будемо ламати канал, давайте всі підготувались спамити. Давайте якось пошвидше. Ай, ну так завжди, давайте краще переіменуємо канал. Так, набагато краще. А тепер давайте всі спамимо. Давайте. Все, видаляюсь звідси.